У 2019 році запорізька лялькарка Ольга Гричуха відкрила арт-галерею. У 5 залах розмістилися іграшки ручної роботи від 40 майстрів із різних регіонів України. Уже на перших стелажах можна побачити різноманіття технік і матеріалів. Ми перша і єдина в Україні галерея зі спрямованістю авторська художня лялька. У минулому році наша галерея була нанесена на туристичну карту Запоріжжя. Понад 10 років тому до рук Ольги потрапила антикварна лялька. Жінка власноруч її реставрувала. Так і захопилася лялькарством. Почала створювати власні шедеври. Сукня пошита зі старовинної тканини, під неї капелюшок переплетений із вінтажного головного убору. Щоб створити таку красу, майстриня витрачає мінімум 2 місяці. Незважаючи на те, що я математик за освітою, я романтик у душі. Тому я віддалася повністю авторській ляльці. Уже багато років це сенс мого життя. У кожній ляльці авторка віддзеркалює власний пережитий досвід та емоції. Захоплення японською культурою принесло натхнення для цього образу. А зіштовхнувшись із дволикістю людей, лялькарка створила таких персонажів. Через те, що я не професійна художниця, я не знаю законів побудови у скульптурі. Тому не боюся експериментувати і не боюся ці закони порушувати. Окрім виготовлення авторських ляльок, Ольга колекціонує раритетні. Має незвичайні екземпляри із різних країн та епох, інклюзивні іграшки для особливих дітей, унікальна лялька із 5 обличчями, виготовлена у 1920 році в Америці, японська лялька, у якої росте волосся, та іграшка, що росте сама. Ольга знаходить нові експонати на міжнародних аукціонах, а також приймає від відвідувачів. Навіть з такого стану іграшка в руках майстрині перетворюються на чарівну лялечку. І найменші екземпляри не залишаються без уваги. Не можна нічого викидати. Це наша історія. Цього вже ніде не взяти. Тому несіть, що залишилось. Я знаю і вмію, як працювати із ляльками, як їх реставрувати, як надавати красивого музейного стану. Деякі іграшки не лише стоять за склом, лялькарка демонструє їх у дії. Ця маріонетка зберегла свій первісний механізм керування. Виглядає загадково, але будь-які містичні властивості ляльок Ольга спростовує. Ставиться до них як до витворів мистецтва. Відвідати виставку з екскурсією в арт-галереї Ольги Гричухи можна щосуботи об 11:00. Або заздалегідь замовити екскурсію на будь-який інший день.